коли за німців, що кольчуковано було. Свиньою закольчукували. Мама тримала свиню, але тако за двері відкрили і за дверима. Прийшли вночі, запукали, ти маєш свиню. Мама каже, та я не маю свині. А ну пішли до стайні. А пішли до стайні, та й тако стали, а він туди. Та й пух, забив на віз. І в'я. Мама плаче, каже, та діти хочуть їсти. Пішли в другу, взяли двоє пачет. Принесли гудой далі.